28 квітня, як завжди, о цій порі, Майдан Табає. Юлія Гончар, вас вітаю. І я дуже рада, що нарешті до України, а саме до Києва, до столиці, так як ми знаходимося саме тут, повернулися теплі дні. І ми зможемо насолоджуватися не лише Євробаченням, а й теплими днями. Я з радістю хочу представити нашу гостю, політичного експерта Катерину Коваль. Катю, я вітаю вас. Вітаю, Юлія. Звичайно, я вас також вітаю з тим, що вже повернулися теплі дні, тому що дуже довго ми це чекали, і квітень давно вже такий не був. Але зараз ми будемо говорити, все ж таки ми можемо побачити, що політична ситуація в країні, саме внутрішня, більш-менш налагоджується, і ми можемо побачити, що нашій владі все ж таки не байдуже на український народ. І із таких новин, безвіз, ми нарешті його нібито, нам потрібно ще до червня буде почекати, але зараз ми його нібито вже підтверджені є, що ми його отримали. От як ви гадаєте, чи не буде ніяких таких подій, що може змусити передумати ЄС? Дякую, Юлія, за запитання. Думаю, це дійсно дуже важлива подія для України, що цього тижня вже по своє затвердили безвізовий режим для України. Це великий плюс. Я хотів повернутися до юридичного аспекту цього питання. Знаєте, щоб уже так не емоційна моя власна думка, а щоб саме юридичний аспект. Після того, як посли ЄС затвердили це, буде ще 11 травня, коли буде ще одне затвердження від ЄС, від міністрів ЄС, тобто Рада міністрів. І ми подивимося 11 травня, що буде. Тобто ми бачимо, що настрої позитивні, що Україну начебто хочуть у ЄС, то що ми туди хочемо, це так звісно. Але ми подивимося, якщо будуть ще якісь країни, які, скажімо так, вступлять у альянс з іншими країнами, які не дуже хочуть Україну, тому ми можемо, звичайно, побачити неочікуваний результат, але все ж таки ми будемо сподіватися, що 11 травня Рада міністрів це все затвердить, потім за процедурою має бути опубліковано це у журналі ЄС, і через 20 днів ми отримаємо безвіз. Тобто ми на це сподіваємось, але ми чекаємо, що скаже Рада міністрів ЄС. Так, якщо вже зараз, щоб повністю наші телеглядачі розібралися з питанням безвізу, 11 травня, що може так? Тобто може щось таке відбутися, що нам його не нададуть? Ну, ми ж ймовірність знаємо, завжди, я розумію, що існує, так? І якщо таке відбудеться, чи можемо ми якось оскаржувати, чи це вже буде остаточне, останнє рішення? Я думаю, що ми можемо щось зробити потім, якщо навіть буде якесь рішення. Тому зараз ми впевнені, що воно буде позитивним. Що ми будемо робити потім, ми потім можемо ще проходити шлях, який ми зараз проходити, і питати, чи можуть вони знову затвердити це все. Тобто якось так. Ну, нам поки що лишається лише чекати. Так? Наш агресор дуже негативно настроєний стосовно України, веде проти нас війну. Як ви гадаєте, чи знаходиться зараз Україна на передовій інформаційної саме війни? Так, я дійсно вважаю, що Україна знаходиться і не те, що на передовій, вона знаходиться у повені цієї інформаційної війни, і вона знаходиться в ній досить давно. Якщо ми теж подивимось у історичні корені, скажімо, ситуації, до якої ми зараз прийшли, до конфлікту, якого ми знаємо, озброєного, то ця вся ситуація починалась. Чи ця ситуація підігрівалась? Вона підігрівалась. Наприклад, вона підігрівалась як всередині країни, наприклад, я можу привести такий приклад, як наш мовний закон, як ми знаємо, Ківала-Колесніченка, щодо регіональні мови. Чи була у нас проблема з регіональними мовами колись? Ми знаємо, що її не було. Тому що є сесії міських рад на Східній Україні, які проводились російською мовою, які зараз можуть проводитися російською мовою. Це факт, і це нікому не заважало взагалі. Люди як хочуть, так вони і спілкуються. І люди як проводили ці всі сесії, вони один одного розуміли, і рішення для своїх міст вони приймали. Тобто проблеми не було. Нащо потрібно було робити таку ескалацію з цим індивідуальним конфліктом, це риторичне питання. Тому ця ситуація підігрівалась. Щодо іншої інформаційної політики Російської Федерації до України, я думаю, що це було не менше десятка років. Тому не тільки мовний закон, а те, як ставиться українська влада, як ставиться центр до своїх регіонів.
як вона ставиться до там Західної України, як вона ставиться до Східної України. Бо будувала така думка, що Західна Україна – це такі українці, українці, традиційні українці, хоча ми знаємо, що історично Західна Україна, вона була частиною Австро-Угорщини, і ми повинні все ж таки. І ми знаємо історичні корні, що Східна Україна, вона була під владою Московії. І тому цей конфлікт підігрівався, тому що завжди ж Східна Україна була з Російською Федерацією, і центр вважає, що Західна Україна – це такі українці, українці, а Східна не дуже, це все підігрівалося. А ситуація з Кримом – це взагалі. І вона, я думаю, підігрівалася теж не менше, як 10 років. Тому що ми знаємо так, що є ситуація з кримськими татарами, у нас був і є канал, у нас є видання, і тому ми дуже поважаємо цей народ. І зараз ми знаємо, що у нас велика повага до цієї мови. Але все ж таки дуже часто ми бачили, що Росія вела інформаційну кампанію у таких соцмережах, як той же Твіттер, наприклад. Бо тому що в Росії він більш популярний, ніж в Україні. І дуже часто ще, скажімо так, до подій Майдану піднімалася ця тема щодо Криму. Що ви ж знаєте, що Крим просто подарували, він же був завжди російський. Ми ж і українці, які живуть в Криму, і це не секрет, що більшість з них, вони й говорили російською мовою. Просто так історично склалося, що там кримські татари і, скажімо так, українці Автономної Республіки Крим, які говорили російською мовою. І знову це ж все підігрівалося, що це ж все була частина Росії. І якось так ця ситуація все ж таки вона ескалувалася. А зараз ми вже, що я прочитала таку фразу в інтернеті, що інформаційну кампанію програє той, хто каже правду. Тобто ми бачимо, що зі сторони Російської Федерації дуже часто щодо якоїсь новини в Україні зовсім інша новина у російських ЗМІ. Тобто сенс цей, але вони це інтерпретують по-своєму і додають свої деталі. Тобто, чи це не інформаційна атака, це інформаційна атака. Ти ж соціальні мережі. Ми бачимо, що дуже багато спеціальних сторінок, які створюються спеціально для того, щоб просто писати коментарі. У мене був час, коли я дуже активно вела свою сторінку у Твіттері під час Майдану, тому що там особиста позиція була, і мені просто писали ці боти кожного дня коментарі на кожен мій твіт. І це ж, я ж, скажімо так, не політичний діяч, не депутат Верховної Ради там на просто той час. Просто свою власну думку висловлював. Просто, скажімо так, активіст, громадський діяч, який висловив свою думку. І, тобто, і мені вже писали. А що вже казати про тих політичних діячів, скільки їм писали? І взагалі, тобто, мільйони цих сторінок були створені просто для того, щоб вести інформаційну кампанію. Щоб щось оскаржувати, щось писати, просто, скажімо так, взивати до, скажімо так, людських якостей, щоб йти на конфлікт. Бо пишуть неприємні речі, пишуть рози. І це все провокація. Тобто, чи підеш ти на цю провокацію писати, а, все зрозуміло, це ви там росіяни, ви мені таке пишете, значить ви там такі. Не будемо перекладати, що. І зрозуміло, що це провокація. Я ніколи це не робила, тому що я це розуміла, що якщо ви таке пишете, значить хочуть показати, що українець зараз напише, що ви без перекладу, то і буде все ясно про Україну, будуть робити скріни. Я думаю, що дуже багато людей, українців, вони на це піддавалися, на жаль. І потім зараз все вже це зробили ці скріни в інтернеті і пишуть, ой, подивіться, що українці пишуть про Росію. А те, що це все було тиск на нерви, це все спеціально зі цих лівих сторінок писали щось. Про це все не розповідається. Ну, звичайно, це все дуже спланований, да. Добре був план. Так я раніше говорила, що кремлівський план був стосовно України, так само і оцих ботів, про які ви говорите. Але хотілося б мовне питання також не уминути. І у нас навіть були закони введені, що в Криму будуть розмовляти українською мовою і будуть навіть комісії їздити і дивитися, чи насправді це відбувається. Але ви от сказали ще таку тезу, що стосовно того, що Росія говорила, от в Криму говорять російською мовою, Крим взагалі Росія. Але хіба має різниця, яку говорити, російською чи українською? Наприклад, ми, українці, можемо пишатися тим, що ми можемо говорити двома мовами. Росіяни цього не знають. Тобто, якщо я громадянка України, буду спілкуватися з громадянином Росії, я просто буду спілкуватися українською мовою, тому що це моя рідна мова. Те, що мене не зрозуміють, це вже про якусь, можна казати, необізнаність, говорить іншої людини. Навпаки, потрібно те, що ми говоримо двома мовами, це нам як великий плюс ставити. Так, я дійсно з вами повністю згоден, тому що неважливо, на якій мові ти спілкуєшся в особистому житті. Є люди, які говорять суржиком, і це нормально, вони так звикли, в них так говорять це в сім'ї, і це для них нормально, скажімо так. Коли ти
ділові кола, якісь відвідують, звичайно, прийнято говорити якоюсь мовою, не суржиком, або українською, або російською. Особиста моя позиція, якщо ти представник держави, якщо ти займаєш якусь посаду, то у робочий час на якомусь засіданні, на брифінгу, на прес-конференції ти говориш державною мовою, тому що ти представник держави. Якщо ти там народний депутат, наприклад, чи міністр, там, чи мер міста, то тобі держава, тобто народ, делегував повноваження від цієї держави. Ти не сам по собі. Тому ти говориш державною мовою. А як ти говориш у себе в кабінеті зі своїми підлеглими, і як ти говориш у особистому житті в магазині, це абсолютно не має ніякого значення. Може, комусь подобається французькою говорити. Ми знаємо, що в Російській імперії було прийнято говорити французькою серед дворянського населення, так. І це вважалось так дуже, скажімо так, суперово, якщо так сказати. Тому це вже таке. Якщо ти представник держави, ти маєш говорити українською мовою на державних заходах. А як ви прокоментуєте законопроект Мін'юсту щодо скасування усіх нормативно-правових актів часів Радянського Союзу? Я вважаю, що це дуже важливий законопроект, тому що якщо ми подивимось на наші кодекси, і якщо ми подивимось, наприклад, на сучасні кодекси Російської Федерації, як юристи мене зрозуміють, що ми бачимо, що в нас ще радянські ці всі кодекси. У нас дійсно, у нас є поправки, які вносились вже в сучасну Україну, так же, як ми дивимося, що у Росії, у Російській Федерації вже сучасною владою вносились ці всі правки. Але більшість, скажімо, основний текст – це все ще з Радянського Союзу. Наприклад, для мене було дуже важливо, коли я писала наукову роботу щодо хакерства, в нас лише 3 статті у Кримінальному кодексі. І в нас, скажімо так, не надається така увага цьому. Тому що у Радянському Союзі ще не існувало хакерство, ще не існувало такого інформативного простору, ще не існувало таких технологій. Тобто там це те, що за допомогою обчислювальної техніки там відбуваються такі-то злочини. І не більше, як 2 років ув'язнення за це. А ми розуміємо, що наразі хакерство – це просто дуже важливі злочини, які, скажімо так, у дуже великих розмірах можуть бути поцуплені гроші з рахунків у мільйонах або мільярдах доларів. Ми знаємо, що дуже, якщо ми подивимося, скажімо так, статистику, дуже багато вихідців саме з України, тому що в нас дуже багато професійних програмістів, вони усім світом можуть робити такі злочини. І точно так же ми можемо привести приклад Російської Федерації. Але Російська Федерація, можна сказати, об'єктивно, вона підійшла до цього питання, скажімо так, більш прицільно. Наразі вони внесли зміни, і в них дуже, скажімо так, до 7 років наразі ув'язнення. У нас лише 2 роки. Тому що ми кажемо? Радянський кодекс, коли ще не було хакерства, коли ще не було інших понять, інших злочинів. Звичайно, ми повинні це переписати. За тим, що нам сказав Мін'юст, що це має відбуватися, якщо це все приймуть у травні, від 6 місяців до 3 років такі зміни. Тобто, звичайно, ми розуміємо, що мають бути команди людей, які все це будуть переписувати, які все це будуть перероблювати. І дуже важливо буде, не лише переписати норми якомусь окремому кодексі, а узгодити це все з іншим законодавством, щоб не виникало ніяких колізій, щоб не виникало ніяких спірних питань. Тому це дуже важливий шмат роботи і, скажімо так, дуже буде нелегкий для наших юристів України. Ну, справді, а звідки ж потрібно ж також певну знати, звідки брати оці цифри? Так, позбавлення волі або понесення покарання, якщо навіть, наприклад, Росії, так, як ви кажете, там було 7, у нас 3. Ну, з 2, так. 2 навіть. А у Сполучених Штатів 25 років за хакерство. От. Як будуть, на що в першу чергу мають звертати увагу юристи, коли будуть прописувати саме оці цифри? Покарання, так, за скільки хто буде нести? Я думаю, що треба брати статистику, які в нас злочини превалюють. І які злочини вчиняються громадянами України. І потім вже дивитись, на що спиратись. І знову ж таки, треба взяти міжнародну практику, виходячи з цієї статистики, з того, які злочини превалюють, як у міжнародній практиці ці всі злочини набувають покарання, люди, які вчинили ці злочини, набувають покарання, і яка ефективність потім. Тобто, і це все треба проаналізувати, яка ефективність у інших країнах. Тобто, наприклад,
Сполучених Штатах 25 років за хакерство. Чи ефективна ця норма? Чи стало менше цих злочинів? Якщо стало, то треба задуматись. Якщо не стало, то може дійти до чогось середнього. Угу. Тобто це має бути аналітика. І які злочини, і досвід країн, і яка ефективність потім після цього, як ця норма запроваджена? Ну, обов'язково так. Подивитися на приклади країн Європейського Союзу. Адже ми також прагнемо до Європи. Так. Правильно? Що таке питання в інтернеті вирує, чи буде НАТО воювати з Росією через Україну? Дуже цікаве запитання. Я думаю, що НАТО не буде воювати з Росією через Україну. Ми знаємо, що цьому конфлікту вже кілька років, 2014 року. Тобто, якщо б НАТО хотіло воювати з Росією, то щось уже б відбувалося. Але ми знаємо, що цього не відбудеться. Тому, чому? Тому що позиція цих країн, хто хоче загострювати конфлікт. Тому що якщо буде воювати НАТО, якщо будуть інші країни до цього долучатись, то це військовий конфлікт, а ми знаємо, що це військовий конфлікт. Він буде розповсюджуватись не лише територією України, а й іншими країнами. Тому і хто хоче збройний конфлікт, хто хоче смертей своїх громадян на своїй території, ніхто не хоче. І ми все ж таки розуміємо, що у будь-якому випадку загроза буде життю і безпеці, а і загроза, як це не цинічно сказано, економічним стосункам цих країн. Хто захоче вести ефективні економічні стосунки з країною, яка підтримає військовий конфлікт з іншою країною. Тобто ця країна потім цей ринок просто втратить. Ми знаємо, що територія Російської Федерації, вона досить велика. Тому ринок з різних сфер, він теж досить великий. І тому які країни захочуть це все втрачати? Ніякі. І до того ж ми знаємо, що все ж таки Росія інвестує в інші країни, я маю на увазі, що ми знаємо, що дуже багато бізнесменів, вихідців з Росії, вони будують щось у тих же країнах Європи, наприклад, у Латвії, це дуже розповсюджено. Тобто вони приїздять з інвестиціями, вкладають у те ж будівництво, це елементарний приклад, або у будівництво інших компаній. Це все ж таки це податки Україну, це робочі місця. Ну, хто захоче це все втрачати? Тобто тут не тільки підґрунтя те, що нам хочеться допомогти Україні, нам хочеться все це зупинити, так? Це все, звичайно, зупинити хочеться. Ми знаємо, що коли була ескалація конфлікту ще у 2014 році, коли була напружена, коли пан Порошенко їздив до Сполучених Штатів, його там дуже гарно прийняли, і конгресмени казали про те, що все ж таки потрібно дати Україні допомогу зброєю і все ж таки призупинити Росію, тому що потім Росія може не зупинитися, а йти надалі в Європу. А що ми потім побачили, що пан президент Обама, він був просто до цього не готовий. Тобто конгресмени підтримували, а він рішення такого не виніс. І тому що в Сполучених Штатах є теж свої інтереси стосовно Росії. Це економічні і інші інтереси, тому це все питання дуже риторичне. Ну і стосовно Обами, ми можемо пригадати, як ми довго очікували, і нібито Обама говорив, що не надасть для України летальну зброю, але потім всі почали говорити стосовно того, що він просто очікує, коли прийде новий президент, і просто вже на нього перекладеться це все. І, то чи можемо ми зараз сподіватися на те, що ми отримаємо від країн Альянсу цю летальну зброю? Я думаю, що ми можемо отримати зброю, але дивлячись на те, яка це зброя. Як ми вже знаємо, що потенціал країни обороноздатний, це офіційна інформація з офіційних джерел, так? І нам можуть, це моя особиста думка, надати наразі зброю тільки для того, щоб підтримувати обороноздатність нашої країни, а не для того, щоб ескалувати і, скажімо так, натиском робити якісь військові дії. Так, я думаю, що якщо б була, звичайно, не дай Боже, ескалація конфлікту, то, можливо, нам дали б трохи іншу зброю. А наразі для підтримки обороноздатності і для такого кроку, що в нас є підтримка від інших країн, то нам можуть її надати, але лише для обороноздатності. Ну, ми бачимо зараз і багато ми чуємо, що генералів, котрі виступають і говорять, що справді наша армія зараз дуже гарно укріплена, що ми можемо відстояти тиск, який піде зі сторони Росії. Але все ж таки ми розуміємо, що довго не хочеться, щоб це було, тому що все одно життя втрачаються, і такого не може і далі бути. Яким чином ми можемо і прописати якісь сценарії, щоб вирішити і врегулювати цей, м'яко кажучи, конфлікт між Росією та Україною? Наразі я думаю, що все не залежить від нас самих.
Звичайно, ми намагаємось, щоб наша армія була укріплена і все для цього робити, і навіть налагоджувати стосунки з іншими країнами. Але не все залежить від нас. Що зробили ми? У 2014 році ми дійсно направили наших військових і нашу зброю, скажімо так, у досить великих розмірах, щоб не просто протистояти, а щоб навіть, скажімо, гнати до Москви. Але ми цього не зробили, тому що в нас немає, не було такого фінансового потенціалу, щоб це зробити. Що ми намагалися зробити? Ми намагалися йти дипломатичним шляхом. Ми знаємо, що в нас є перемовини з псевдореспубліками лише двох шляхів. Це Нормандська четвірка і Мінський формат. І наразі, що ми можемо робити дипломатичним шляхом, це ми знаємо результати суду ООН в Гаазі наразі. І це Мінський формат щодо того, щоб важких озброєнь не було. Тому що і наразі щось інше ми робити не можемо. Як ми знаємо, що зараз в окремих районах Луганської області там було відключено електропостачання, наразі я думаю, що це не варіант. Якби це було зроблено, наприклад, у 2014 році, коли це все сталося, то ми б показали свою позицію, що ми готові або, скажімо так, погано сказано, або але що робити, викреслити ці регіони від нас, або поставити ультиматум, або ми це все вам відключаємо, або ви повертаєтесь до нас. А коли це все робиться через 3 роки, то це все робити безглуздо. І наразі це приведе тільки для того, що люди побачать, що бачите, що Україна нам робить. Як ми можемо хотіти туди, що нам відрізали навіть світло, десь немає води, і що це взагалі, то як країна про нас дбає, а вони все ж таки кажуть, що ми залишились українцями, що про це робити. Тобто, що ми можемо робити? Ми можемо проаналізувати, що які дії Російської Федерації у світі щодо таких конфліктів. Придністров'я, конфлікт заморожений. Ми бачили, як Росія, вибачте, допомагала Осетії. Що відбулося з Абхазією? Тобто це конфлікти, які вони були, але вони заморожені. Тобто це все залежить наразі не від нас самих, а від самої Російської Федерації, я так вважаю. Ну, не хотілося б, звичайно, щоб воно так було насправді, тому що якщо ця війна, як ми називаємо, війною, залежить від Росії, то якщо Росія, Путін скаже і дасть команду йти на Україну, чи зможе наша армія цей тиск проти стояти цьому тиску, адже ви також сказали, що територія Росії дуже велика та значна. Ну, все ж таки, я думаю, якби у Путіна було все ж таки таке бажання йти на Україну, то він би на неї йшов. Чому він не йде на Придністров'я, чому він не йде на інші ці регіони, про які я сказала? Тому що немає такої мети. Немає мети загарбання, хоча ми кажемо, що Росія має всі ознаки імперії, але загарбання мети немає. Напевно, з психологічної точки зору набагато цікавіше дивитись на ці просто заморожені конфлікти, на те, що вони будуть робити, і що будуть робити ці люди, і в яку будуть гру грати, скажімо так, які маніпуляції будуть грати. І ці люди, і країни, до яких фактично належать ці території. Я думаю, що з психологічної точки зору, і я в цьому майже впевнена, що це мета лише така. Просто подивитись, скажімо так, пограти чужими життями. Так. Зараз ми також можемо побачити, що знову збираються поїхати в Мінськ. Ми бачили Мінськ-1, Мінськ-2. Не працює це все. Не може ні одна, ні інша сторона просто ті певні, прописані. Те, що прописано, не може виконати. Ну, питання, навіщо тоді знову їхати до Мінська, якщо ми бачимо, що це не вихід, це не дає ніякого жодного результату? Просто робота якась ведеться показати усім, чи що? До Мінська їхати потрібно. Тому що я це вважаю і щодо Мінська, і щодо взагалі то інших життєвих ситуацій. Якщо ти зробиш якусь спробу, то в тебе є 2 відповіді. Або так, або ні. Якщо ти її не зробиш, то в тебе відповідь лише одна – ні. Мінську треба їхати. І переговори треба проводити. Тому що ми бачимо, що зброєю і пролиттям крові ми нічого взагалі не досягнемо. Крім того, що ми втратимо наших громадян і фізично, і психологічно, які просто розвіряться в нашій країні вже на 100%. Тому треба їхати до Мінську, треба про щось говорити, треба застосовувати інші дипломатичні методи. Ми знаємо, що вже суд ООН виніс рішення. Стосовно Росії, так? Стосовно Росії, так. Але він не підтримав щодо
в рамках тероризму з боку Росії, але підтримав щодо захисту нацменшин кримських татар. Угу. Все ж таки, ми можемо поставити собі хоч якийсь маленький плюс, але все ж таки не здаватися і знову ж таки на міжнародному рівні, на дипломатичному говорити про те, що Росія застосовує тероризм, і все ж таки, щоб проти Росії були застосовані якісь конкретні дії, міжнародні санкції. Ну, про те, що навіть США каже, що міжнародні санкції не будуть послаблюватися до Росії, але поки що, який ви можете зробити висновок, на якому етапі та стані у нас взагалі оця війна йде, вона зараз якось заморожена, вона зараз просто не йдуть певні обстріли, тому що ми зараз не говоримо про це так, як в певний час говорили дуже багато спочатку про волонтерність, потім облишили, про війну почали говорити, потім про політиків, а зараз ми бачимо, що на міжнародному, більш на міжнародному форматі все йдеться. На мою думку, наразі конфлікт, він ще не перейшов до стадії замороженого, тому що якщо все ж таки читати ці повідомлення з зони АТО, то все ж таки є кожного дня вбиті. На жаль, є вбиті поранені. Тому повністю замороженого його немає. Якби він був заморожений, то вже б в прямому сенсі не стріляли. Тому він може дійде до точки заморозки, а наразі цього немає. Наразі він то є, то трохи вщухає. Я думаю, що поки що Путіну цікаво знову ж таки повертатися до того погратись, щоб не показати то, що він все це кинув, але все ж таки всіх тримати в тонусі, на жаль. Тому наразі цей конфлікт такий, щось середнє, а ми подивимось, куди він піде. Я думаю, що він піде до стадії заморозки, там подивимось. Так, добре. Ми знаємо, що голова делегації Європарламенту України ЄС Даріуш Росетті заявив, що Євросоюз має надати для України план Маршалла. Скажіть, будь ласка, чи буде це, чи ні? Адже це знову ж таки кошти. Да, вони будуть прописані, але ми і так отримуємо МВФ, певно, чи нададуть нам такий оцей план Маршалла? Знову ж таки питання, тому що нам потрібно спочатку дочекатись остаточного рішення щодо безвізу, а потім вже казати про інші плани, щоб, знаєте, так не збити енергетику цю, яка є. Щодо плану, це перш за все, я думаю, що будуть взагалі дивитись, надавати якийсь план, розроблювати його чи ні, в залежності від того, якщо буде безвізовий режим, то як взагалі громадяни України будуть себе поводити. Тому що ми знаємо, що 90 днів можна буде перебувати у ЄС. Ми подивимося, чи будуть порушення, чи як будуть себе поводити українці. Тому що ми знаємо, що на міжнародній арені серед про українських туристів дуже багато різних байок, дуже багато різних жартів. Тому вони будуть на це дивитися, як взагалі-то українці себе поводять, чи порушують вони норми, і взагалі-то чи не помилився ЄС надавати Україні цей безвіз, якщо він буде. Тому я думаю, що перш за все будуть дивитись на це, а потім уже буде якесь питання щодо якогось плану. Ну, я гадаю, що якщо наші люди так довго до цього йшли, так довго говорили та хотіли все ж таки до Європи і отримати безвіз, то вони продемонструють себе достойно. Ну, хоча хто знає, ми не можемо відповідати за інших людей. Ну, адже ми хочемо його все ж таки, так? Звичайно. Так, і все ж таки отак вже давайте заглянемо вперед. Два питання. Ми сьогодні говорили стосовно Сходу Донбасу і стосовно Криму. Ми говоримо, що Крим наш. Перше питання, чи вдасться нам повернути Крим? І друге питання, по завершенню я маю на випадку війни. І друге питання, на які кошти відновлювати територію Донбасу? Це дуже великі два питання, дійсно. Тому що особиста моя позиція, я все ж таки вірю, що Крим до нас повернеться. Але коли це буде не скоро. Я думаю, що перш за все це буде залежати від внутрішніх подій у Російській Федерації, стосовно політики Російської Федерації, стосовно того, чи буде якийсь розпад у Російській Федерації. Тому що ми знаємо, що от кілька років тому, коли в нас почалось загострення конфлікту, почалися виступи Російської Федерації. Тобто не лише у Москві, а й іншими більш далекими областями про те, що людям щось не подобається. Ми знаємо, що політика така, що люди живуть у тому, що вони бояться просто якихось таких виступів. Тобто, якщо якісь події відбудуться і Росія буде розділятися, то, можливо, щось буде із Кримом. Угу. А інша ситуація – це щодо фінансового. Знову ж таки,
людям, які зараз живуть у Криму, вони розповідали, що зараз подивись, який Сімферопольський аеропорт гарний, які тут літаки, скільки рейсів, все так чудово. Тобто, поки люди будуть відчувати, що фінансування нормальне, тобто воно хороше, і вони все ж таки не прогадали, що перейшли на сторону Російської Федерації, то вони будуть з Росії, їм все це буде подобатись. Якщо політика Росії фінансова зміниться щодо Криму, от тоді вони можуть подумати. А щодо Донбасу, то це взагалі велике питання, тому що ми знаємо, що були такі випадки і минулого року, коли на відновлення Донбасу було виділено аж нуль. Тобто ми знаємо, що в нас і так немає коштів, а це питання, звідки ми будемо їх брати. Катюша, дуже дякую, що ви до нас завітали. Я також з вами буду вірити та сподіватися в те, що війна в країні скоро вже закінчиться і агресор залишить нашу територію. Дякую. А я нагадую, гостею програми була політична експерт Катерина Коваль. Залишайтеся з нами, повернемося через хвилину.